Так, новий ранок на дачі, але тепер ми починаємо не з перевірки азалій, а з перевірки пруда. Та німфей. Так, що тут? Так, ну біленька це саме звичайна. І потім пішли рожеві. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. О, та більше вже. Більше, а вон ще одна лізе. Скоро все буде у квітах. І ще там у дальній частині пруда ставка теж будуть німфейки. Я вже не пам'ятаю якого кольору. Мабуть червоні. Такі яскраво червоні. Ще була якась жовта. Але. Позаминулого року викинула один аж бутон. А минулого року взагалі жодного. Може з нею щось трапилося. Будемо подивитись. Жабів досі немає. Вже другий рік немає жабів. Куди поділися, не зрозуміло. Була сувора зима. Напередодні влітку там розплодилося їх штук 100. А потім після зими жодної. Скучаю я за ними. Ось так ожила азалія, на якій не було жодної бруньки. І ця так само оживають. Рочки через три, тут буде така велика клумба. Отак. І туди. Все буде квітнути. Вночі прийшов дощ, гриміла гроза. Такі дивні відчуття були. Постійно робив звук потихше, було незрозуміло, чи то стріляють, чи то вибухи, чи то гром гримить. Вже вибухи більш звичні, ніж коли гром гримить. Дожились з цими клятими свинособаками. Кермесіна.